В юридичному відділі Радивилівської районної ради пані Наталія працює вже 15 років. Каже, свою роботу любить і попри усі її паперові складнощі та документальні тонкощі, встигає іноді й просто так консультувати людей. В обласному конкурсі органів місцевого самоврядування участь бере вже вдруге, нині здобула перемогу в районному відборі. Про свою щоденну працю розповідає з натхненням. Люди приходять. Весь час не то, що не сидиш там просто з паперами, весь час для прийому людей, тому що звернення громадян, люди приходять за консультаціями, і не тільки по роботі, так просто людина приходить з вулиці, просто шукає юриста і заходить. Ну і людині не відмовиш, що людина, район який невеликий, куди людина має звернутися, платити комусь ти юриста, шукати чи адвоката, ну, якщо по можливості, то дає консультацію. Участь в обласному конкурсі взяло понад 30 представників органів місцевого самоврядування. Писати диктант з української мови, складати тестування з питань законодавства України і перевіряти знання службового етикету не побоялись представники усіх районів Рівненщини, окрім Демидівського, чим дуже засмутили голову комісії, що визначатиме кращих. Так ми сьогодні на всю область і констатуємо, що там працює погано голова районної ради, або він защемляє людей, які би хотіли б показати свої знання, а він цю роботу не реалізовував. Так що і це негативний заряд чи негативний досвід є позитивний для того, що ми робимо певні висновки з цього. Цей конкурс вже не вперше організовують в області, аби підвищити рівень кваліфікації державних службовців і заохотити найпрофесійніших до кар'єри. Росту. Переможців вже ж визначать у трьох номінаціях: краща посадова особа виконавчих апаратів районних рад та міст, краще сільський, селищний чи міський голова і краща посадова особа ради. Ті, хто займуть перші місця, отримують в подарунок планшети вже 5 грудня під час урочистостей до Дня працівників органів місцевого самоврядування. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.